Одесские спасатели получили 3 пожарные машины, комплекты новой формы и различные технические устройства. Торжественная церемония передачи состоялась у здания областного управления ГСЧС. Участие в ней приняли руководство города и области. Державна служба надзвичайних ситуацій з кожним роком поліпшує свою технологічну зрілість, поліпшується стан кадрового забезпечення, матеріального забезпечення. Це прояв держави і президента Володимира Зеленського саме для того, щоб наші жителі відчували і якість життя, і безпеку. Для спасателей, работающих на месте чрезвычайной ситуации, крайне важно своевременно обеспечить поиск пострадавших и оказание им помощи. Новая техника имеет все необходимое для этого оборудование. Эти мази, которые вы видите за спиной, они более современные, они укомплектованы аварийно-рятувальным обладнанням, которое вам предоставляли, которое работает от аккумуляторов. Вони більш зручніше мають більш зручнішу мобільність. Вони мають більший об'єм води. Це 8-тонні машини. Вони мають більшу проходимість. Завод враховує наші побажання, коли машини поступають. Є якісь недоопрацювання, є якісь побажання. Завод прислуховується до наших вимог і робить якісь висновки. За прошлый год спасатели ликвидировали более 6 тысяч пожаров, обезвредили более 3500 взрывоопасных предметов и спасли 206 жизней. А недавно во времени погоды спасатели вытащили снежных заносов на дорогах 2500 человек.